Вас вітаю, ви на каналі Кислот 809. Тема сьогоднішнього відео піде про програму, яка називається Hypnotic. Я починаю прямо вам перегляду. Ви маєте на увазі, це популярний безкоштовний IPTV-плеєр з відкритим кодом, розроблений командою LeakMind. Зростання популярності стрімінгових сервісів, таких як Netflix, змусило людей розмірковуватися про похмуре майбутнє телеканалів, хоча нове покоління, можливо, вже не дивиться телебачення телеканали, ще не вище з моди. Стрімінгові сервіси, такі як Hotstar, про телеканал також спільної трансляції з глядачами в інтернеті. Щоб дивитися пряму трансляцію, використовувати IP через IPTV доступ до телеканалів. Ще могли дивитися трансляцію через інтернет, де доступні безкоштовно, деякі можуть вимагати підписки. На Linux було кілька перегляду IPTV каналів, але більшість із них було припинено. Команда LeakMind анонсувала новий додаток, як дивитися телеканали через IPTV на вашій системі. Розглянемо його детальніше. Дякую вам за перегляд, до побачення.